тур, послала стежка з перешу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, з полохами кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до горі? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Що ж ви намислили, мамо?